працював в суботу на 11-му маршруті, їхав в сторону Дружби і почув в салоні, що щось там відбувається, крик. А потім вже, коли подивився в салон, там купа людей, що сказали, що був мужчина озброєний з пістолетом. І пасажири викликали поліцію. І так чекали, поки не приїде наряд поліції. Я не відкрив двері, відкрив тільки одна жінка, що вийшла. Двері були зачинені, я чекав поліцію. На місці події виїхала слідчо-оперативна група Тернопільського відділу поліції, де було з'ясовано, що дійсно між двома пасажирами, які перебували в тролейбусі, виник словесний конфлікт, після чого один із пасажирів витягнув із сумки предмет, схожий на пістолет, та почав ним погрожувати. У результаті чого один із небайдужих пасажирів, який також перебував у даному тролейбусі, вибив у даного чоловіка із рук предмет, схожий на пістолет, та затримав даного чоловіка до приїзду працівників поліції. Даним громадянином виявився житель міста Тернополя 1964 року народження. Під час огляду місця події працівниками поліції було вилучено предмет, схожий на пістолет. На даний час направлено на експертне дослідження даний предмет. По даному факту працівниками Тернопільського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України.